Так, у нас запис починається нашої лекції. І, дорогі друзі, вітаємо вас на третій лекції нашого лекторія, який називається «Спадщина кримських татар». Цей лекторій організований у межах великого проєкту, який зараз здійснює громадська організація «Кримська родина». Цей проєкт називається «Знання та культура. Скарбниця народу». І реалізується цей великий проєкт міждисциплінарний, багатожанровий за підтримки Українського культурного фонду. Взагалі в цьому великому проєкті буде створено багато цікавих аудіо-відео матеріалів, а ми зосереджуємося в нашому лекторії на тому, що залучаємо фахівців і представляємо вам інформацію, знання глибокі про історичні події, про історичні постаті, а також про певні явища і феномени культури, які нам всім дуже важливо знати зараз. І сьогодні я маю велику приємність і честь надати слово пані Маморє Чабановій, яка є викладачкою кримськотатарської мови, перекладачкою, і вона нам прочитає лекцію на тему «Кримськотатарська мова. Історія і розвиток. Особливості та виклики». Отже, я думаю, що ті, хто будуть приєднуватися далі, вони будуть приєднуватися і слухати. Ще раз прошу усіх вимикати ваші мікрофони, щоб не заважати лектору. І після лекції у нас буде час на запитання, коментарі, і я думаю, пані Маморє нам буде на них відповідати. Отже, пані Маморє, прошу дуже. Добрий вечір. Рада усіх вас вітати на нашій сьогоднішній лекції. Мене звати Маморє Чабанова, я філологиня кримськотатарської мови, перекладачка та викладачка. І сьогодні я прочитаю вам лекцію про кримськотатарську мову, історія, розвиток, особливості та виклики. Кримськотатарська мова має багату історію, що налічує понад 1000 років. Як і більшість тюркських мов і літератур, кримськотатарська мова та її писемна література, вони тягнуться до орхоно-єнісейських писань, які датуються 6 та 8 століттям. Це давньотюркська рунічна писемність. Також до таких стародавніх творів відноситься Діван Лугат ет-Тюрк, який був складений Махмудом Хашгарі. Він датується 11 століттям і є письмовою пам'яткою. Автор в цьому Діван Лугат ет-Тюрк, він систематизував і описав тюркські мови того часу. Наступна така пам'ятка, я думаю, вона більше вам усім відома, ніж попередні, це Кодекс Куманікус, який датується 12 та 13 століттям. Він був складений у місті Ескіхарам в Старому Криму, на території Крима. Це словник куманської, перської та латинської мов. І він є найдавнішою писемною пам'яткою кримськотатарської мови. В цьому тримованому словнику вперше використано саме латинський алфавіт для тюркських мов. Саме для тюркських мов йде не про турецькі. Ми зараз кажемо про тюркські мови. Він був складений місіонерами на основі мови, яка була близька до сучасної кримсько-татарської. І її основне призначення було таке практичне для того, щоб вивчати мову місцевого населення і мати змогу з ним розмовляти. Наступне також до цього періоду у нас відноситься поема Юсуф і Зуліха, це 12-13 століття, яке написано Махмудом Харамле. І вона є одним з найдавніших літературних творів кримсько-татарської мови. В цій поемі простежується початок становлення локальних, лексичних, фонетичних, граматичних особливостей, і також стилістичні різновиди, властиві самі кримсько-татарській мові 12 та 13 століть. Тут я б хотіла окремо сказати трошки про кодекс і Діван Лугат ет-Тюрк, які слова зустрічаються в них, які можна почути також в сучасній кримськотатарській мові. Кодекс Куманікус, він є дуже важливим джерелом взагалі для вивчення кримськотатарської мови. Тут можна зустріти слова, які
наприклад, вже вийшли з ужитку. От в сучасній кримськотатарській мові ми кажемо на слово допомогти, допомагати, ярдим етмек. В кодексі вони дають варіант куч-болюшмек. Тобто на сьогоднішній день в сучасній кримськотатарській мові це слово не використовується як допомагати. Так само є слово сумувати, кримськотатарською в сучасній це сагонмах, а в кодексі це корювсім'як. Окрім цього, є деякі еквіваленти, які були замінені з часом арабськими і перськими запозиченнями. Книга на сьогоднішній день кримськотатарською буде кітаб, і це слово прийшло з арабської мови, але в кодексі подається такий еквівалент цього слова, як бітик. Наступне слово – це ворог. Сьогодні це слово душман в сучасній кримськотатарській мові, також було замінено. А там є варіант талашман. Є ось такі от різні слова, якщо вивчати кодекс Куманікус, то можна це все там простежувати. Також є слова, які зазнали деяких фонетичних змін, і є слова, можна, будь ласка, презентацію, наступний слайд. Є варіанти слів, які зазнали фонетичних змін, також є слова, які зазнали семантичних змін, наприклад, пила. В сучасній мові це пичхи, в кодексі він дається як бичка. Слово кольмек – сорочка. Кольмек – це в сучасній кримськотатарській мові, хевлек дається в кодексі. І також є дуже багато слів, їх навіть більше, які не зазнали взагалі змін, залишилися в сучасній кримськотатарській мові в тому ж самому вигляді, як вони дають і в кодексі Куманікусі. Такі слова, як баш – голова, сгир – корова, демір – залізо, коз – око і кумуш – срібло. Взагалі, слова, які подаються в кодексі Куманікусі, можна розділити за різними тематичними групами і зустріти там слова, які з анатомії, слова, які з тваринами пов'язані, також є частини тіла, наприклад, тобто там багато-багато слів з різних тематичних груп можна зустріти. Наступне – це в нас дивано-лугатий тюрк. В цьому словнику є слова, дуже багато слів, які використовуються в сучасній кримськотатарській літературній мові, а також в діалектах. Тобто є якісь деякі варіанти, які зберіглися саме в діалектах. Вони також, можна їх поділити на різні тематичні групи, там зустрічаються такі, як тварини, числа, частини тіла, овочі, там фрукти, займенники, різні кольори, можна рослини та інше. Більшість слів зберегли свій первісний вигляд, деякі зазнали деяких фонетичних та семантичних змін. Хочу вам показати ці слова. В дивані у нас ось ці слова, які зазнали фонетичних змін. Українською слово «ведмідь». В дивані воно дається як «аїх», а в сучасній кримськотатарській мові воно зазнало фонетичних змін і виглядає як «аюв». Слово «10», число «ун», в дивані, он в сучасній кримськотатарській мові, ти, сан в дивані, сен на сьогоднішній день в сучасній кримськотатарській мові. І слова, які лишилися без змін, їх насправді набагато більше, вони всі, їх можуть, як я казала раніше, ділити на різні тематичні групи, але тут наведені деякі приклади: агис, род, алма, яблуко і ев, дім. Усі ось ці твори є дуже важливими історичними джерелами, що відображають мовні і культурні особливості тюркських народів того часу. Використання ось письма свідчить про наявність розвинутої системи комунікації та передачі інформації. Це вказує на те, що тюркські народи мали досить високий рівень розвитку культури і освіти. І тому кримськотатарська мова не є винахідом останніх століть. Кримськотатарська мова має свій багатий літературний спадок і писемність, яка підтверджує її історичну глибину. І це все ми можемо з вами спостерігати в цих давньотюркських письмових пам'ятках. Далі поговоримо про кримськотатарську мову, з якої вона у нас мовних груп. Я вже багато разів сказала слово тюркська, зараз про це також поговоримо. Кримськотатарська мова – це тюркська мова, що належить до кипчацько-половецької групи алтайської мовної сім'ї. Є велика сім'я, яка називається алтайська. Вона, в свою чергу, поділяється на 3 великі групи. Це монгольські мови, тунгуса-маньчжурські і
тюркська група, саме тюркська, бо слово тюркська не дорівнює слово турецька мова. Турецька мова – це тюркська мова, але тюркська мова не є турецькою мовою, тому дуже важливий момент, який не треба плутати. Є тюркські мови, які в свою чергу поділяються на, я попрошу повернутися на той слайд. Тюркські мови, в свою чергу, поділяються на різні підгрупи. І різні тюркологи, знавці мов, вони по-різному можуть класифікувати ту чи іншу мову. Тобто у кожного тюрколога своя класифікація. Їх там у Радлова, наприклад, своя, у Баскакова своя. І от саме за Баскаковим кримськотатарська мова належить до такої підгрупи, як кипчацька половецька. Тепер можемо переходити на наступний слайд. Тюркська мовна група. Вона поділяє, як я вже сказала, що є багато різних підгруп. Я вам зараз покажу дві основні, які напряму пов'язані з кримськотатарською мовою. Є така група, підгрупа, яка називається кипчацькі мови. Вона включає в себе казахську мову, татарську, кумицьку, кримсько-татарську. А є така група, підгрупа, як огузькі мови. До огузьких мов відноситься турецька, азербайджанська, гагаузька, і тут знову написано кримсько-татарська. Не повністю на вся кримсько-татарська мова, а її південнобережний діалект. Кримськотатарська мова має риси як кипчацьких мов, так і огузьких мов. І це насправді з однієї сторони воно і ускладнює вивчення мови, але і в той же момент це є великою перевагою поруч з іншими тюркськими мовами. Бо якщо кримськотатарську мову вивчати дуже досконало, знати її діалекти, знати різні синоніми, то можна не повністю, але розуміти і представників кипчацьких мов, і представників огузьких мов. Чого, наприклад, не можна сказати про тих, хто володіє, наприклад, огузькою мовою. Турок, який турецька мова, бо вона з огузької мовної групи, не зможе так легко зрозуміти казаха, який представляє його мова з кипчацької гілки. І так само казах не зрозуміє турка. А кримський татарин і ті, хто володіють кримсько-татарською мовою, якщо досконало нею володіти, то можна буде, якщо навіть не все, але в цілому можна буде зрозуміти і можна спокійно виражати свої думки також цією мовою. В цьому є насправді перевага кримсько-татарської мови, тому збереження і розвиток кримсько-татарської мови – це можливість налагодити спілкування з багатьма народами. Це такий невеличкий шлях, який і взагалі такий міст. Кримськотатарська мова може бути таким мостом, який відкриває дороги в тюркський світ, до розуміння інших тюркських мов також. Наступний слайд, будь ласка. Кримськотатарська мова має 3 діалекти. З чим взагалі це пов'язано? Так як Крим був домом для багатьох народів та племен, тут із них сформувалися сучасні, скажімо так, кримські татари, і ось це все розмаїття генів, культур, плюс географічні особливості Криму, це все вплинуло на формування субетносів. І серед кримських татар виділяють 3 основні субетноси – це степові, гірські і південнобережні кримські татари. І ось ці їх відмінності, вони проявляються не тільки у побуті, а також і у зовнішності, і в мові. І саме через це кримськотатарська мова, от вона має 3 діалекти. Діалект кримськотатарської – це шивє. Перший – це в нас північний або степовий діалект чольшевєсе. Це діалект кримців-степовиків, які належать до кипчацько-половецької підгрупи тюркських мов. Ось саме ось цей діалект, він є в кипчацько-половецькій підгрупи, те, про що ми розмовляли от буквально трошечки раніше. Південнобережний діалект ялубойшевєсе, а це діалект колишніх мешканців південного узбережжя Криму, які належать до огузької підгрупи тюркських мов. Саме ось через це кримськотатарська мова, знання кримськотатарської мови дозволяють розуміти як кипчацьку гілку, так і огузьку гілку, бо кримськотатарська мова має діалекти і кипчацько-половецьких мов,
і огузьких. Огузький, тут важливо підкреслити, що вплив насправді огузьких мов був набагато менший. Тому кримськотатарську мову все ж таки класифікують як кипчацько-половецька, і тут важливо додавати не просто що діалект, також південнобережний до огузького, а просто кримськотатарська мова, кипчацько-половецька з сильним огузьким впливом, бо огузький вплив там справді також достатньо сильний. І третій діалект – це орта-йолахшевєсе, який є ядром сучасної літературної мови. Найпоширеніший діалект, він проміжний між двома підгрупами тюркських мов і має як огузькі, так і кипчацькі риси, і саме через це в певний період розвитку кримськотатарської мови його було обрано саме літературним варіантом кримськотатарської мови. Будь ласка, слайд. А тут я хотіла вам показати деякі запозичення, бо представники південно-бережного діалекту і взагалі в південно-бережному діалекті є у нас дуже багато запозичень з грецької і італійської мов, бо формування цього етносу, цього субетносу приймали участь і нетюркські племена також. І от ми маємо запозичення з грецької мови. Деякі слова, звісно, вони фонетично і семантично могли якби змінитися, адаптуватися більше під кримськотатарською мовою, але ось ці слова, вони саме є запозиченнями з цих мов. Печавра, ганчірка, таван, стеля, іргат, наймит, фурун, піч, пардош, кіт. І запозичення з італійською, тут одразу показуються вже кримськотатарські варіанти цих слів, як вони звучать, і вони зазнали достатньо таких фонетичних змін. Вони зазнали так. Дженівіс – це генуезець, парча – частина, портакал – апельсин, пістіль – пастила, шекер – цукор, скеле – скеля. Тепер поговоримо про історію формування літературної мови. Історично формування кримськотатарської літературної мови ділять на 3 великі періоди. Перший – це старокримськотатарська мова, це 13-15 століття. Вона зустрічається саме в Кодексі Куманікусі, у творах Махмуда Киремле, не Хашгарле, а саме Махмуда Хиремле, Юсуфа Зулейха. І ми їх можемо побачити в цих творах, також в усній народній творчості. Далі була в нас середньокримськотатарська мова, це 15 століття. Це вже ханський період. Мені здається, тут трошечки перемістилися місцями. Середньокримськотатарська мова – це у нас ханський період і вплив саме староосманської мови, бо через політичне і культурне зближення Кримського ханства з Османською імперією мова того часу зазнала дуже сильного впливу саме староосманської мови. І все, що у нас в той період, наприклад, видавалося, розмовлялося, культурне життя, економічне життя, воно все зазнало впливу османської мови. В цей період прийшло дуже багато арабських перських запозичень. Ось це у нас період середньокримськотатарської мови, і майже всі пам'ятки, які зберіглися з того періоду, то вони написані в нас арабською графікою. Наступний – це в нас не зовсім період, тобто в історичному він не ділиться, але його також потрібно не виділити, а про нього сказати. Це вже 1783-1883, це період занепаду. Тоді сталася перша анексія Криму Російською імперією, і цей період вважається періодом занепаду, чорним століттям, бо до 1883 року, 100 років, просто нічого не відбувалося. Нічого не видавалося, нічого не велося цієї мови, нічого не писалося. Чорне століття, і аж до моменту, коли 1883-1920 вони вважаються роки відновлення. Починається діяльність видатного діяча Ісмаїла Гаспринського і видається його газета «Терджуман». І отут
кримськотатарською кажуть уянув-девре. Уянув-девре, коли люди починають, скажімо так, прокидатися, роки відновлення. Далі у нас і тут потім починається нова або сучасна кримськотатарська мова, це 1920-ті роки і до нині. Тут у нас відбувається діяльність Ісмаїла Гаспринського, також ось видається газета «Тарджиман». Потім у нас розвивається нова літературна мова. У той період кримськотатарська мова, на відміну від сучасної, базувалася на південнобережному діалекті. І в 1928 році були проведені лінгвістичні конференції, де було прийнято рішення про створення нової літературної мови, коли з середнього діалекту був обраний середній діалект, бо середній діалект має елементи і південнобережного діалекту, і степового діалекту. Він був зрозумілим усім мешканцям Криму, він був найзрозуміліший для всіх, і тому його було обрано саме за основу і зроблена затверджена нова літературна кримськотатарська мова. І от саме з цієї другої, так скажемо, літературної мови починається розвиток кримськотатарської, сучасної літературної кримськотатарської мови, яка насправді триває аж до нині. Бо у нас кримськотатарська мова саме в 20-21 столітті. Тут у нас відбуваються які процеси? Відбуваються такі процеси, як коренізація, в Криму вона називалася татаризація. Були зроблені і позитивні зміни, але наприкінці, якби це все призвело до дуже негативних, закінчилося це все терором, розстріляними відродженнями. І в цей період у нас відбувається латинізація мови в 1928 році, бо до 1928 року використовувалося арабське письмо. В 28 році відбувається латинізація мов, бо постає питання того, що навіть не у всіх на той період була взагалі писемність, що все народу, все людям, починається розвиток абетки, відкриваються, ось, до речі, коли татаризація була, і відкриті були і школи, і навчальні заклади, і книжки якісь видавалися, тобто починався якийсь розквіт, який закінчився, на жаль, дуже негативно. У 28-му році відбувається латинізація кримськотатарської мови. Я попрошу показати наступний слайд, як виглядала латинська абетка. Латинська абетка 28-го року виглядає ось таким чином. Тут є навіть м'який знак. Вона не дуже довго була в користуванні, бо в 1938 році забули вже, не те, що забули, до цього було все для народу, для людей, потрібна і абетка, і вивчення мови. Давайте повернемося на попередній слайд. Потім починається русифікація. І коли починається русифікація, в 1938 році відбувається примусовий перехід на кирилицю. Кримськотатарська мова переходить на кирилицю. Ось так от виглядає ця кирилична абетка 38-го року. Вона повністю на основі російської абетки. Можна сказати, що кириличною ось цією абеткою користуються і до сьогодні. Я попрошу повернутися на попередні слайди. В 1938 році у нас відбувається це період розстріляного відродження. Залі це Друга світова війна, що закінчиться в 1945 році, депортацією кримськотатарського народу зі своєї історичної батьківщини на територію Радянського Союзу. І коли постає питання, що треба вижити, залишитися живими, зберегтися, звичайно, питання там розвитку мови або повернення до латинки, воно відпадає. Воно взагалі, як то кажуть, не на часі. Тому тут такий, бачите, великий пробіл, а далі вже там починається з 21-го року. Я хочу заповнити ось цей пробіл тим, що в період депортації кримськотатарська мова, звісно, ніяк не розвивалася, особливо перші роки. Там було заборонено, в принципі, етнонім кримські татари,
і про вивчення мови також ніякої мови не йшло. Трошки пізніше починається вже після смерті Сталіна, починаються видаватися деякі журнали, газети, в школах починаються, там по 2 години додають там вивчення кримсько-татарської мови, але не всюди і не для всіх. В Ташкентському педагогічному університеті з'являється кафедра кримсько-татарської мови. І, в принципі, на цьому все. А далі, якби вже за рахунок ентузіастів і самих кримських татар. Так? Мова в цей період вона не розвивалася ніяк. В цей період позникали деякі слова, наприклад, які були до цього, бо мова була тільки в побуті, передавалася від батьків до дітей. І вже ми можемо сказати, що з поверненням, на початку, масовим поверненням кримських татар на свою історичну батьківщину в Крим в 90-х роках вже починається потихеньку підійматися питання повернення до латинської абетки, відкриття школ. Ну, звісно, все після того, як люди починають розселятися і закривати свої інші питання. В 90-х роках підіймається питання про перехід кримсько-татарської мови на латинську абетку. Далі, ще зарано. Підіймається питання того, щоб повертати кримсько-татарську мову до латинської абетки. Саме повертати. Дуже часто кажуть про перехід. Але про перехід не зовсім правильно казати. Ми кажемо про повернення, бо латинська абетка до цього була. А латинська абетка, чому вона взагалі обрана для кримсько-татарської мови? Чому її, в принципі, коли почалася латинізація, вона була підтримана? Через те, що, по-перше, це був природній процес для всіх тюркських мов, а також в арабській абетці арабська абетка не дуже відповідала тому фонетичному складу мови, там не вистачало деяких голосних, і Гаспринський навіть свого часу вже ту попередню арабську абетку трошки тоді її реформував для того, щоб підлаштувати її під потреби кримсько-татарської мови. І тому, коли почався процес латинізації, кримсько-татарські науковці, вони його дуже добре сприйняли, і почався оцей перехід. Ну, потім була так кирилиця, і потім через це ми кажемо про повернення до латинської абетки, бо латинська абетка, вона найкраще відображає фонетичні звуки кримсько-татарської мови, особливо специфічні. Вона об'єднує нас з іншими кримськими татарами, з нашою діаспорою, яка у світі. І взагалі вона зближає нас з іншими тюркськими мовами також, бо більшість тюркських мов вже давно повернулися до латинської абетки. Давайте покажемо цю латинську абетку, яку ось так виглядає взагалі сучасна, та, що починалася, була затверджена ще в 97-му році. В Криму була проведена конференція, були зібрані представники науковці, викладачі були, педагоги, не тільки з Криму, а й з Туреччини також. І тоді ось ця абетка, вона базується на сучасній турецькій абетці, але з урахуваннями кримсько-татарської мови. Бо в кримсько-татарській мові є деякі звуки, яких нема в турецькій мові. Тобто за основу була взята турецька абетка сучасна, і вона була адаптована під потреби вже кримсько-татарської мови. Це відбулося на початку, після 90-х років, в 1997 році, я попрошу повернутися трошки назад, в 97-му році Верховна Рада Автономної Республіки Крим, вона приймає постанову про перехід на латинську абетку, але перехід не було здійснено аж до сьогодні, можна сказати. Ну, в 2014 році, звісно, відбулася окупація Криму, але до 2014 року офіційного переходу так і не було здійснено. В Україні ж офіційно латинську абетку вже було затверджено аж в 2021 році, ось нещодавно. І взагалі якісь спроби, які спрямовані на те, щоб розвивати кримсько-татарську мову, відносно нещодавно почалися, можна сказати, таким чином. Досі у нас, на жаль, нема правопису кримсько-татарської мови, хоча 1,5 роки тому збирали комісію, можливо, вона ще не розроблена, ось десь 1,5 роки, досі якихось, наприклад, навіть проміжних результатів також нема. Правопис розроблюється, але поки що правопису нема. І
Тому можна сказати, що немає якихось чітких літературних правил. Бо якщо ми кажемо про літературну мову, яка була затверджена перед війною, перед розстріляним відродженням, перед депортацією, вона також тоді була ще не уніфікована і не унормована, тобто вона починала тільки розвиватися. Потім відбулися усі ось ці процеси, і до сьогоднішнього дня от ми бачимо, яка якби ситуація. І немає в нас чітких правил. На жаль, мова де-факто існує, але в усному форматі, і насправді дуже шкода, але розвивається хаотично, бо немає якогось єдиного стандарту. А цей єдиний стандарт, він у нас вже буде тоді, коли як мінімум буде затверджений спроби на розвиток кримсько-татарської мови. Останні роки вони, звичайно, є. Позитивні зміни. Це от стратегія розвитку кримсько-татарської мови була затверджена тут. Я зараз кажу про неокуповані території, про материк саме. Бо якщо казати про окупований Крим, то в окупованому Криму, і якщо порівнювати з територією неокупованої України, то ми зараз, на жаль, розвиваємося в двох абсолютно різних напрямках. Бо в Криму досі діє крилична абетка, в Криму, тому що в Російській Федерації, в принципі, є заборона на використання латинської абетки, і тому на сьогоднішній день там досі використовується латинська кирилична абетка, і слова, в принципі, які іншомовного походження заходять в кримськотатарську мову, вони також через російську мову. Ми можемо побачити, що от група, наприклад, так, слово, в принципі, іншомовного походження, воно буде так само писатися, як кримськотатарською група. Але якщо ми кажемо вже про кримськотатарський варіант, латинський, який використовується тут, то можна зустріти, що його вже пишуть як група з однією «п», як в українській мові. Програма так само. Київ, назва, наприклад, українських міст, то будуть писатися з російської мови, бо вони заходять з російської мови. Тут вже ми їх беремо з української мови і транслітеруємо їх вже латинською абеткою з української мови. Київ, не Київ, так, а Київ. Львов, якщо з російської мови, то він буде Львов, і так само до нього потім будуть доєднуватися якісь там закінчення, які будуть трошки відрізнятися, ніж якщо, наприклад, Львів від українського. Наприклад, у Львові кримсько-татарською, якщо від слова Львів брати, то буде Львів де. А якщо Львов, то буде Львов да. Там навіть потім продовження фонетично вже змінюється. ЮНЕСКО зараховує мову кримськотатарську до числа небезпечно загрожених. Найбільшою причиною є невикористання кримськотатарської мови як обов'язкової ніде. Взагалі ніде. Ні в Криму, там, ні в якійсь там сфері обслуговування чи освіти, хоча в Криму вона є однією з державних мов, ні на материку, як мови, наприклад, документів, що стосуються корінних народів. І саме через це немає якихось певних і стандартів також, і мова у нас, на жаль, поки що розвивається хаотично. Хочеться вірити і сподіватися на те, що дуже скоро усі ці складні моменти будуть такі вирішені і змінені в позитивну сторону. Наступний слайд, будь ласка. Угу. Що ви можете зробити для підтримки кримсько-татарської мови? Зараз кримськотатарська мова насправді розвивається за зусиллями окремих активістів, перекладачів, викладачів, може мовознавців, взагалі небайдужих людей. Силами звичайних людей і без підтримки. Бо підтримка, вона де-факто є, але її все ж таки недостатньо. І ми ще маємо ми дуже відірвані від Криму, а в Криму у нас, скажімо так, все середовище кримськотатарське, в принципі, знаходиться в Криму, тому якби без Криму також розвивати мову і що змінювати також достатньо складно. І кожна людина, насправді, на жаль, але робить на свій лад. Я перепрошую, вимкніть мікрофони. Так, дякую. Бо немає якогось єдиного стандарту. Але якщо не робити нічого взагалі, то мова взагалі не буде розвиватися. І от вона розвивається на сьогоднішній день ось таким чином. Що можемо зробити ми, що можемо зробити ви, що ми можемо зробити разом для підтримки розвитку кримсько-татарської мови? Ми можемо підтримувати проєкти різні, які, наприклад, робляться
звичайними людьми. Як приклад, я просто наведу, тут є класичний твір французького письменника «Маленький принц». Нещодавно ми взялися за його переклад кримсько-татарською мовою. Можна підтримувати такі проєкти. Можна вивчати кримсько-татарську мову на курсах або індивідуально. Можна купувати словнички, розмовників, якісь мовні картки і вчити якісь там звичайні слова, популяризувати мову хоча б так якимись окремими словами. Можна голосувати гривнею, а можна ділитися цікавими фактами з друзями чи знайомими, які ви почули, наприклад, сьогодні. Останній слайдик буде виглядати ось так от. Я вам дуже дякую за увагу. Діхатаныз için sağ olunuz. Дякую, дуже дякую, пані Мамурі. І я бачу, в нас тут вже є коментарів багато у чаті з подяками і запитаннями, а також у нас від наших глядачів, слухачів є запитання, є підняті руки. І я надаю слово пані Риті, а потім іншим. Пані Рито, прошу. Доброго вечора. Маморія, я хочу дуже подякувати тобі за цю дуже прекрасну лекцію. Але у мене є пару питань щодо Кодексу Куманікусу і по огузьким мовам. Щодо Кодексу Куманікус, я часто читала, що є така інформація, що є 212 слів, які то лі подібні, то лі такі самі, як і в кримсько-татарській мові. Тобто, чи є якийсь сталий номер того, скільки є слів? І друге, щодо огузьких слів, я так розумію, що основа – це огузька і кіпчацька, а як окрема гілка, як діалектна гілка – це огузька. Чи його треба вважати як однаково, чи це більше як окремо? Дякую. Сагольнес. Саг-ол. Твердо. Так. У кримськотатарській мові, якщо замість ол є слово, і є слово оль, це два різні слова, і оль буде мати, до речі, зовсім інше значення. Я хочу почати коментувати саме з другого запитання, те, що стосується огузьких мов. В кримськотатарській мові її основа – це саме кипчацькі мови. А огузька мова – це вже більше пов'язано саме з ханським періодом, з кримськотатарським субетносом південного узбережжя, тобто і з тим, що огузька мова в певний період, також південнобережний діалект, він в певний період був літературною мовою. І тому у нас, звичайно, зберіглися його і граматичні якісь форми, і лексичні форми, але основа кримськотатарської мови складає все ж таки кипчацька мова. Просто у нас є сильний вплив і огузьких мов також. Звідти заходили і слова, звідти щось і в граматиці, може, зберіглося, якось ось таким чином. Але все ж таки основа – це кипчацькі мови. А щодо першого запитання, я попрошу вас його ще раз проговорити, бо я його не зовсім зрозуміла. Щодо кодексу. Так, я зрозуміла. Щодо Кодексу Куманікус, то я читала інформацію, що є 212 слів, які такі самі, як і в кримськотатарській мові сучасні. Тобто, щоб показати, що Кодекс Куманікус є саме кримсько-татарською мовою, а не якоюсь іншою, там, наприклад, казахською, татарською, турецькою і так далі. Тобто, є такі моменти, що є загальнотюркські слова, є слова загальнотюркські. І ось ці пам'ятки, наприклад, Діван Лугатий тюрк, ось ці давньотюркська рунічна писемність, вони відносяться до усіх тюркських мов. Бо в той момент ще не було такого, як нація, народ, не було державності, тому якщо ми кажемо вже про державність, тут же починається все з ханського періоду, а все, що було до того, тобто коли вже національні якась там література розвивалася, до цього це все було, вони датуються більше як давньотюркське, але Кодекс Куманікус прийнято вважати саме кримськотатарським, тому що він ще й був на території Криму розроблений, і варто важливо розуміти, що, значить, він відображає мову місцевого населення. Для чого він був створений? Він був створений для того, щоб розуміти, щоб спілкуватися з місцевим населенням. Тобто це була мова, яка використовувалася на тій території. Тобто там можуть бути
І, звісно, і слова, які ми можемо зустріти в інших кипчацьких мовах, бо кримськотатарська мова також має риси кипчацької мови, але вона, чому вважається саме кримськотатарським, бо вона була на території Криму, в старому Криму, Ескихоримда. Була І ще розроблена. я хотіла би уточнити, ви сказали про те, що мова тюркські. А чи Ісмаїл Гаспринський написав мовою кримськотатарською чи тюрків? Тобто тюркче, ну, якось так. Оце також останнє питання. Я завжди підкреслюю такий момент, що мовна група тюркська. І є Мгм. турецька мова. І часто їх плутають, коли кажуть тюркські мови, думають про турецьку. І тому я кажу, що тюркська не дорівнює турецька, але турецька – це тюркська мова, так само, як азербайджанська, кримськотатарська, і казахська, і інші. Ісмаїл Гаспринський, його період, коли був Ісмаїл Гаспринський, тоді в основі кримськотатарської мови, його літературною мовою була на основі південнобережного діалекту, там, де у нас переважав огузький вплив. І взагалі політика Ісмаїла Гаспринського, мабуть, багато кому відомо, він пропагував пантюркізм, коли одну єдину тюркську мову для всіх тюркських народів, і вона мала бути наближеною до турецької. Як це пов'язано з кримськотатарською, бо та літературна мова була наближена до тієї старої турецької мови. Ось так. Дякую. Я лише додам, що в нас про Ісмаїла Гаспринського і про цей період буде докладна лекція окрема, і тоді ви, пані Рито, зможете дізнатися більше якраз от і про нього, і про той період. А зараз я хочу надати слово пану Віталію Масненку. Прошу, пане Віталію. Дякую. Добре чути мене? Так. Не чути. Так, вас чутно. Так, чути. Ну, передусім я хочу подякувати пані Мамуре за дуже цікаву лекцію, і мені, як історику, було важливо почути, що справді ми бачимо, що кримськотатарська мова, вона зустрічала ті самі перепони, що й українська мова, якраз від Російської імперії. Тут якраз знову таки співзвучна доля наших народів виявляється. Ось, і ви говорили докладно про впливи інших на кримськотатарську, зокрема османські впливи. Ось, а не могли б сказати, чи українська мова все-таки так само мала певний вплив на кримськотатарську, чи є запозичення з української мови, і, можливо, на якихось періодах це виявлялося більш так відповідно? Угу. Знаєте, тут більше є вплив насправді російської мови, я думаю, зрозуміло. Чому? Саме з російської мови навіть ось ті слова, які, наприклад, я показувала, такі як програма, група, вони заходили через російську мову. І в кримськотатарській мові я от точно знаю, що є слово «сірник». І «сірник» воно зайшло саме з української мови. Є ще декілька слів, але, на жаль, я їх зараз одразу так не згадаю. Ми знаємо про те, що є слова, які заходили, вони також є загальнотюркськими, але в українську мову вони заходили за посередництвом саме кримськотатарської мови. Бо дуже часто є ті, хто не дуже добре реагують на фрази, а чого з кримськотатарської? Такі слова є і в турецькій мові, і в такій мові. І тут важливо просто розуміти, що ці слова загальнотюркські. Просто в українську мову вони прийшли саме за посередництвом кримськотатарської мови, бо ми жили поруч, ми співіснували поруч, і відбувався ось цей культурний і мовний взаємообмін. Отак от буде. І от з української мови також є, звичайно, слова, але їх не так багато. І от такий яскравий приклад – це слово «сірник», бо його нема в жодній тюркській мові. І там взагалі етимологія походження «сірка», і от воно якби підтверджено, що воно прийшло з української мови. Я думаю, що насправді, якщо повивчати, то таких слів буде більше. Ага, дякую дуже. Дякую вам. Дякую. Пане Павле, прошу дуже. Доброго вечора. Маморі, отже, дякую вам за лекцію. Перш за все, дуже радий був почути вашу лекцію. Я маю декілька питань, але вони взаємно пов'язані. Це питання про локальні говірки. Тобто, ви пояснили, що існують три великі діалекти, які сильно не схожі між собою.
Але, напевно, окрім цих великих діалектів, можна виділити ще якісь локальні діалекти, локальні говірки. Ось що ми про них знаємо, скільки їх приблизно, чи їх може десятки, може сотні, а може в кожному селі своє, які є найбільш яскраві. Ну, я чув, наприклад, що в Отузькій долині є своя говірка, яку ніхто не розуміє, крім мешканців цієї Отузької долини. А, або, наприклад, у степу, от ми чули попередню лекцію, що приходили ногаї, і в них були складні відносини з Кримським ханством, кримськими татарами, але ми знаємо, що врешті-решт вони тут оселилися в Криму. Чи є, наприклад, в степу говірки, які ми можемо там назвати ногайськими і не ногайськими. І ще ви сказали, да, що Ісмаїл Гасправи, він, ймовірно, переважно писав мовою наближену до своєї говірки південнобережної. Наприклад, Номанчо Лібіджі-хан, він писав своєю говіркою степовою. Ось які ми можемо писемні пам'ятки, як прив'язати до кожної говірки. І останнє питання з цієї серії – це відношення кримсько-татарської мови до урумської. Урумська мова, вона була поширена там, де зараз і Орта Йолак, і Південнобережна говірка. Як вони співвідносяться, там же свої говірки, і ну, як це все пов'язано між собою? Дякую вам за відповідь. Угу. Тепер би згадати ваше перше питання. Дякую за ваше запитання. Перше питання, скільки взагалі відомо локальних говірок? Чи 20, 30, 40? Це дуже гарне запитання, бо ми завжди, коли кажемо, ми кажемо про найбільші діалекти, які в свою чергу також поділяються на менші, які насправді на сьогоднішній день, я вважаю, потребують ще вивчення. Я не скажу вам кількість, я вам навіть не назву, як вони називаються. Вони більше були пов'язані з селами, з тими чи іншими народами, які там жили, бо насправді ось це все розмилося саме в депортації. Бо до цього ми можемо з вами знати, що деякі села, вони, кожне село окремо від іншого, воно і існувало, в них були свої говірки, деякі навіть не віддавали своїх там дітей одружуватися в сусіднє. Це було навіть пов'язано не з тим, що були поруч, можливо, і два села, але і в двох селах жили представники різних племен, наприклад, різні представники були. І ось ці всі до депортації це було дуже яскраво виражено. Саме в депортації це все вже розмилося. Є тільки якісь окремі, які називають себе там за назвою села, в якому вони жили. Але я вам хочу сказати, що особисто я до того, як не вийшла за межі свого Бахчисараю і не почала спілкуватися десь в років 18 ще з кимось, я навіть про це не знала. От у мене був один кримсько-татарський народ. І мені інколи, я вам скажу чесно, навіть трошечки, коли хтось каже, а я у Скутлі, а це від назви села, наприклад, хтось каже, там я і Сєрєзлі, хтось каже Хутлах, і у них там свої насправді слова, тобто воно більше пов'язано з селами. Мене це якось трошечки, можливо, не те, що ображало, якось сумно ставало від того, що ми ділимо себе ось на це, але насправді це було саме пов'язано з тим, що тоді це були різні насправді представники, які з часом розмилися і от стали вже в депортації ось цим єдиним кримськотатарським народом з тим говором, який є на сьогоднішній день. В окремих селах вони зберігають свої діалекти. Але я думаю, не впевнена я в цьому, але більшість вони саме за назвами своїх сел на сьогоднішній день їх можна відрізняти. Але якось саме, щоб вони називалися ще поділення субетнисів, я не знаю. Я можу подивитися, пошукати цю інформацію і з вами потім поділитися цим. Ви мені напишете, я вам розкажу. Наступне запитання. Так, дякую. Ви маєте повторити, так, пан Павло? Я вже. Бо ви, пане Павле, ви так інтенсивно. Наступне питання, чи є зразкові пам'ятки, письмові пам'ятки для кожного діалекта?
Їх також відрізняють за, як ви сказали, Номенчі Бідіхан. Да, Номенчі Бідіхан писав там на степовому діалекті. Можна це побачити там в його вірші там Антон Кенмен. Є Бекір Чобан-Заде, так, він писав також на степовому діалекті. Там в його якомусь там творі або вірші можна побачити такий діалект. Так само, наприклад, Гаспринського. Тобто за певними окремими поетами або письменниками можна саме відслідковувати, які були говори там у того чи іншого. Отаким чином. Дякую. І було моє питання співвідношення кримськотатарської і румської мов і їх говірок, діалектів. А що ви тут саме хочете почути? Румська мова, вона ближче до чого? До літературної сучасної Ортайлак чи Лейбилю, чи там є якісь архаїчні елементи, які сучасні кримськотатарські втрачені. Тобто Це про гарне що запитання. ця мова? Це гарне запитання, яке також потребує дослідження. Бо я боюсь зараз вам чесно наговорити чогось не дуже доброго. Тобто я боюсь помилитися, тому я на це запитання не буду вам відповідати, Павло, але я його запам'ятаю, і вам я на нього дам відповідь, а якщо хтось також захоче на нього почути відповідь, то я думаю, може ми до нашої відеолекції прикріпимо якусь там відповідь на сайті, саме пов'язану з цим запитанням. Дякую. Це чудово, дякую. Так. Добре, пане Артеме, прошу ваше запитання. Так, дякую, пані Маморє, за розповідь. Я мовний активіст, зараз здебільшого займаюся галузькою мовою, але давно і пильно приглядаюся до кримсько-татарської. Бачу, що останнім часом є багато цікавих ініціатив, які пов'язані зі створенням контенту. Зокрема, корпус, відеоблоги, література, мобільні додатки, ваші уроки на Ютубі і тощо. Але часто за цим гонитвою за контентом з поля зору випадає те, що визначально для існування мови все-таки є мовне середовище. І, зокрема, Сулейман Мамутов казав, що його доньці дуже бракує спілкування з іншими носіями мови. Ми розуміємо, чому з цим є проблема, бо зараз носії кримсько-татарської мови розселені дисперсно, знов-таки причини очевидні. Але чи є якийсь рух в напрямку того, щоб відкрити бодай один кримсько-татарський дитячий садок? Кримська родина, яка сьогодні присутня, робила схожу ініціативу в Києві, але зараз, наскільки мені відомо, такого немає. Є в Києві у Чайках кримсько-татарська школа «Бірлік», але я з ними розмовляв, і, на жаль, у них на даний момент немає ресурсів для того, щоб ще й таку ініціативу втворити в життя. А мені здається, що вона дуже на часі, і навіть якщо київських взяти кримських татарів, і десь би цей дитячий садочок був, то мені здається, саме такі завзяті ентузіасти возили б своїх дітей навіть кудись на околицю, аби тільки це середовище було. Угу. Кримська родина була більш, і не була, і є, насправді, ми досі... Кримська родина, вона функціонує, приєднуються до уроків діти вже не тільки, які мешкають в Криму, але і поза межами України, Києва, мала на увазі Крим. Серце в Криму, розумієте? Вже з усього світу там продовжуються заняття це більше для школярів, тобто починаючи вже хоча б з 1 класу, вони вивчають мову, і літературу, і історію, але і Чайки – це також школа, тут на території України немає якихось дитячих садочків. Я навіть не бачила, не зустрічала якихось спроб або ініціатив, які намагаються це на сьогоднішній день зробити. Я знаю, що вони є в Криму. Є, звичайно, і державні садочки, в яких є там кримсько-татарські групи, в яких викладачі, вихователі кримські татари, і туди діти ходять, кримських татар. А є окремі, і вони вже дуже, до речі, мені це подобається, це розвивається прям, бо воно є вже прям по великих містах. В Бахчисараї є в Сімферополі кілька, є, наприклад, в Буюконлар, Октябрьська, тобто в деяких вже місцях, не тільки в столиці, як то кажуть, в великому місті, але і в маленьких таких, там, як Еских Рим. Тобто люди, знову ж таки,
за ініціативи небайдужих людей, тобто це більше як приватні садочки. Там їх можна побачити, там їх можна зустріти. На жаль, тут їх нема, хоча вони насправді на часі і потрібні були. І тут є такий просто момент, що для того, щоб діти розмовляли, мають говорити батьки. Від того, що дитина буде один раз ходити маленька на заняття і приходити додому, продовжувати говорити ще тиждень іншою мовою, то мову, звісно, вона не вивчить, бо маленька дитина, їй потрібне середовище, де вона буде і чути її постійно, і говорити. Тому ось садочки в такому плані, вони можуть цю функцію виконувати, бо дитину туди віддають як мінімум на половину дня, і кожен день ходити на півдня, воно насправді буде мати вплив на знання цієї мови, але, на жаль, тут, на материку, це не було навіть до початку повномасштабного, я думаю, після початку, то взагалі поки що, якщо навіть було десь, то це питання відпало просто трошки дуже-дуже назад. Тому вихованням і навчанням дітей мови сьогодні займаються батьки. Батьки, які також йдуть на курси, які, тобто, не знають мови, наприклад, вони також вивчають самі, і потім говорять, передають вже своїм дітям. Таким от чином. Ясно, дякую. І я маю тут ще кілька запитань, ми маємо в чаті. Дякують вам, багато подяк за лекцію, але також є запитання. Будь ласка, скажіть, чи відбувалася пуризація мови, очищення від арабських та перських запозичень, як це відбулося з турецькою мовою? Такого яскравого процесу, як в турецькій мові, не було, бо у нас на сьогоднішній день набагато більше слів, які зберіглися. Була така невеличка пуризація саме вже період Радянського Союзу, коли такі слова, як, наприклад, «кятіп», це секретар, були замінені так от прямо офіційно на секретаря. Тобто в книжках, в документах воно використовувалося на сьогоднішній день в старих книжках, які були видані в ті роки, можна побачити такі слова, як секретар замість «кятіп», «ріїс», наприклад, це голова, також замінювалося на «председатель», замінювалося саме російськими словами, не українськими. Тобто це була та сама русифікація. Да? Потім я знаю, що мудір – це директор, він був директором. Ось такі от є якісь окремі слова, але такої яскравої пуризації, як в турецькій, не було. От тільки було за часів Гаспринського спроби, які не склалися, скажімо так. Ще, окрім багатьох подяк, є запитання. Маю питання щодо літери X. Бачила її в деяких сучасних виданнях. Будь ласка, прокоментуйте, чи буде ця літера в абетці? Я думаю, що ні, бо її, так як латинську абетку вже затвердили офіційно, і зараз правопис робиться на її основі. Стратегія розвитку мови, те, що вона передбачає, буде робитися видавання книжок, вони вже будуть робити. Тобто першим було затверджено латинську абетку. Для чого? Для того, щоб почати робити всі наступні етапи. Латинську абетку вже затвердили в тому вигляді, якому її підготували на основі турецької абетки, от ще в 92-му році. Тоді питання з цією X, як ви кажете, залишилося відкритим. Тобто воно було для обговорень, бо там не зійшлися на якомусь одному конкретному варіанті. І та латинська абетка, яка була зараз офіційно затверджена, її вже затвердили без неї. Я не знаю, чи будуть спроби її потім повернути, а який вже сенс, коли буде розроблятися і правопис, і книжки писатися вже під цю абетку. Тобто, якщо її повертати, то її треба було повертати перед тим, як затверджувати латинську абетку. Ось, якось так. Тобто ми залишилися без неї, коли сталася перша кирилізація кримсько-татарської мови. Фактично, так. Тобто латинізація відбувалася поступово і з урахуванням усіх особливостей, і науковці розробляли оцей проєкт переходу на латинку, так? А кирилізація вже відбувалася, це фактично теж репресії, тобто знищили багатьох представників інтелігенції, письменників, науковців, а так само репресії були щодо мови. Що ви можете порадити почитати з кримсько-татарських письменників у перекладі українською? Ось що питають вас. Мені одразу приходить в голову, є така збірка, була видана, там, звісно, розкази вони будуть не повністю, а якісь там уривки, і «Народився день» від майстер-книг. От пані Надія, ви знаєте цю книжку також. Взагалі в них був серія книжок.
які були перекладені саме українською мовою, кримсько-татарські якісь твори, їх 5, якщо я не помиляюся. І народився день, це саме збірка, в яку увійшли багато різних творів або їх уривків. Є Шаміль Аляддін, його Мірдвін перекладений українською. У Гаспрінській є Мола Аббас. Я знаю, що одна кримсько-татарська письменниця, турецька письменниця кримсько-татарського походження Сіра Мінікай, вона писала про Алуштадан Есен-Єллер, І залиште вітри. і залуште віють в вітри. Ви, до речі, знаєте, мабуть, більшість з вас знають цю пісню Алуштадан Есен-Єллер, навіть пісня така, як Гузель Харам. І воно є перекладено, бо воно, в принципі, про історію там пов'язане і депортація, і життя у вигнанні, про кримських татар, от вона є перекладена також українською. І є 5-та книжка, але я не можу згадати, що це. Це Юсуф Болат, історичний роман Алім, тобто це наслідки першої анексії Криму. От, фактично. Дорогі друзі, я буду розповідати про переклади українською мовою кримсько-татарської літератури, але це буде трошки пізніше. Тобто ви почуєте ще. Дякую, пані Маморія, за те, що про це розповіла, але цьому буде присвячена окрема лекція. А зараз є ще питання стосовно мови. Дякую вам за чудову доповідь. Розкажіть, будь ласка, про освіту кримсько-татарською мовою. Чи викладається кримсько-татарська мова за кордоном? Йдеться, власне, про освіту за кордоном кримсько-татарською мовою. Чи думаю, Україна не вважається за кордоном, Україна Ні, це тут йдеться за кордонами України. Я думаю, в інших країнах, за кордоном України, в університетах ні. Але я знаю, що зараз в університети України, де викладається кримсько-татарська мова, як фах, так, то може вступати з будь-якого куточку світу також. Бо умови повномасштабної війни диктують свої правила. І багато хто насправді знаходиться зараз за межами, є ті, хто і звідти і вступають, і складають іспити. Тобто можливість вступити в ці навчальні заклади є на сьогоднішній день. І якщо я не помиляюся, навіть можна не приїжджаючи. А так, щоб за кордоном, ні, точно ні. Бо якщо, мабуть, викладалося б де, я думаю, ми б точно про це всі б знали. Ще є питання. Питаю, чи є якісь додаткові платформи для вивчення кримсько-татарської мови? І тут кажуть, що є додаток мобільний з віршами, але, можливо, ви ще якісь... Додаток з мобільними віршами – це саме вже, знаєте, для рівня, коли людина володіє хоча б рівнем там А1, А2, бо вірші, щоб робити якісь там, це в ігровій формі, але щоб навіть це робити, треба розуміти мову, бо там це кримсько-татарською мовою. У нас є дитяча платформа. До речі, ті, хто, наприклад, взагалі не знають кримсько-татарської мови, можна навіть почати з неї. Називається вона «Буль-буль». Була розроблена напередодні, до речі, повномасштабної війни. Буль-буль – дитяча мультимедійна платформа. Там можна знайти просто і абетку, як вона звучить, і пісні, і якісь вірші, і це все з гарними ілюстраціями, анімаціями, з текстами супроводжується. Якщо ви хочете саме як для дорослих, то якогось такої однієї платформи, на яку можна зайти і все дивитися, немає. Є якісь окремі відео, якісь там і подкасти, і цикли там відео, де можна там дивитися і вивчати кримсько-татарську мову. Є, за моєю участю, наприклад, ми почали робити в минулому році YouTube-канал на платформі Джемаат, Кримтелі називається. Воно, звісно, просувається повільненько, бо, знову ж таки, робиться ентузіастами, активістами. Там можна саме ази якісь послухати кримсько-татарської мови, щоб, наприклад, саме вчити. І там якісь, я думаю, різні сторінки в соціальних мережах, блогери, які також ведуть. Якось за ними ще можна спостерігати. Таким чином. Тільки таке щось може. Якось однієї конкретної платформи, щоб зайти і там займатися вивченням кримсько-татарської мови, на жаль, поки що немає. Питають також, чи є якісь сайти, де можна перекладати з кримсько-татарської мови на українську і навпаки, як ці перекладачі, загальні. Перекладачі нещодавно в Google-перекладачі з'явилася кримсько-татарська мова, на жаль, кирилицею, але також це вже крок.
Це вже Мгм. крок, і навіть якщо він кирилицею, він є. Транслітерувати з кирилиці на латинку це не проблемно, можна знайти також сайті, де можна зробити транслітерацію. Але якби це також крок, шкода, що він, звісно, кирилицею, але є вже в Google-перекладачі кримсько-татарська мова. Також є така платформа, яка називається Glossbee. На Glossbee з'явилася кримсько-татарська мова на півроку раніше, ніж Google-перекладачі. Це також перекладач, розробники, здається, польські, якщо я не помиляюся, і там кримсько-татарська мова представлена латинською абеткою. Я її тестувала, і скажу вам чесно, вона мені подобається більше, ніж Google-перекладач, а ще Glossbee, він перекладає на основі української мови. Тобто Київ можна зустріти як Київ, а не Київ, а в Google-перекладачі він буде Київ. От. Такі от моменти є. Тобто я просто тестувала, перевіряла, і звідси можна вже навіть трошечки розуміти, звідки, як, наприклад, той чи інший Google, той чи інший Мгм. перекладач був утворений, на базі чого. Ну і потім, якщо він на базі кирилиці, то ясно, що він Київ, так, як ви пояснювали Так. Там буде Владимир Зеленський, а на Glossbee він буде Володимир Зеленський. От, якби Які такий поради ви можете дати новачкам, які лише починають вивчати кримсько-татарську мову? Мгм. Ну, тут, мабуть, знаєте, не як порада, а більше. От я як викладач, наприклад, кримськотатарської мови, якщо ви починаєте вчити кримськотатарську мову, вам треба для себе зрозуміти, для чого ви її будете вчити. Бо інколи просто я хочу підтримати, бо цікаво, виявляється недостатнім. У вас має бути насправді якась вагома причина, якась дуже велика мотивація, яка не зверне вас з цього шляху в той момент, коли одразу там з'являться якісь складні конструкції, і ви такі, не потрібна була мені кримськотатарська мова, якась вона складна. Тобто ви маєте розуміти, якщо ви хочете її вчити, для чого вона вам насправді потрібна. І тільки після цього її починати вчити, щоб процес був довгий, а не закінчився там через місяць або через 2. І бути готовими до того, що вам доведеться докладати дуже великих зусиль. Кримськотатарська мова у вивченні набагато, не тільки кримськотатарська мова, скажімо, усі тюркські мови, і в тому числі кримськотатарська, вони дуже логічні, вони дуже послідовні. Вони насправді там майже нема винятків, от як там таблиці з неправильними дієсловами, які треба дуже багато вчити, або там ще якісь винятки, таких нема. Вона настільки проста у вивченні, єдине, треба бути готовим до того, що кримськотатарська мова, там треба буде докласти зусиль саме в тому, що у нас нема середовища. Тобто треба буде шукати, що почитати, з ким поговорити, що послухати, бо нема отак, зайшов в Google, відкрив якийсь фільм, увімкнув його, слухаєш, як, наприклад, турецька мова. Турецьку мову набагато легше вчити, бо турецька мова, в принципі, державна мова, стільки років вона розвивається, у турецької мови стільки всього є, ми тільки на цьому шляху відродження своєї мови. Треба бути готовими до того, що буде трошки складно саме з пошуком ось цього всього. Але саме у вивченні вона може бути однією з найлегших і простіших мов, які вам взагалі доводилося коли-небудь вчити. Дуже, дуже дякую. Я заслухалася, так вас задумалась. І, отже, так, і ми тут маємо питань більше не маємо. Щиро дякую за відповідь, дуже багато подяк. І що? І на цій прекрасній ноті щирих подяк вам за дуже цікаву лекцію, за мотивацію, за заохочення, за те, що ви розповіли, як мова формувалася і в якому зараз стані вона перебуває. І мені здається, що в нашій аудиторії є з того, як люди реагували, що вони писали, чим вони цікавляться, що принаймні є люди, які справді зацікавлені в тому, щоб вивчати її, і може навіть ваші поради допоможуть їм, і в них з'явиться додаткова мотивація, аби її вивчати. І тому ми подякуємо нашій лекторці Маморі Чабановій. І я хочу оголосити вам, що наступна лекція відбудеться 13 серпня. Це буде лекція Богдана Короленка про першу анексію Криму 1783 року.
о 18 годині, як завжди. Приходьте, будь ласка, я думаю, буде цікаво.